там стільки моїх друзів, там стільки моїх шанувальників, я маю вибрати все найкраще. І по дорозі вам ще все і розповідаю. Знаєте, то скажете, я приїжджала, білозір гарно виглядав. Що ні? Скажете, так гарно було вбрано? Так чи ні? Гарно вбрано? Скажете, такі фантастичні пісні співала. Гарні пісні? І скажете, а більше йому сказати нема про що. Тому я вам всі історії розповідаю. І точно знаю, що коли ви підете додому, ви ще будете обговорювати місяць часу на точно. А може і більше. Бо кожна пісня, знаєте, вона від душі, вона як це намисто, як намистинка на коралях моїх пісень, моєї творчої долі. Дякую вам!